Нічого там не трогай. Бать, ну чесно, це вже минуле століття. Ніхто в селофані пульт не... Постираються кнопки. Ну серйозно, про це вже навіть жартувати перестали. А якщо кнопки постираються, я щось не те понакласую. Хто мені назад це буде вертати? Ти? Ну а хто ж? Точно ж не ти. Ой, бать, ну для чого ти... Чекай! Ну ти ж навіть не бачиш, хто дзвонить. Ну то й добре. Кожного разу, як хтось дзвонить, я надіюсь, що це Сашко. Хоче на рибалку покликати. О, Боже. Бать, слухай, може вже досить труситись над тою технікою. Воно ж все одно старе. Комфі день народження. Знижка до мінус 50% на купу товарів. Давай ми тобі обновки зробимо. Та ну, це ще їхати його. В них офігенна доставка. За 1 гривню. Занесуть тобі прямо в квартиру. Комфі номер 1. О, а все старе в гараж занесем. Оце Сашко зрадіє. Йо, люкс. Давай. А селофанку оцю залишимо і нову техніку в неї загорнем. Безпечно було. Ой, я не розумію, як з цією твою звичкою я зміг на світ з'явитись. Бог його знає. You and I, you and I, when I